Мої вітання в ефірі. Вечірній випуск програми «Час». У студії працює Олександра Балок, журналіст «Тайм-студіо». Уже готові поділитися з вами такою інформацією. Децентралізаційні питання, процес об'єднання, оновлення автошляхів, роботи тривають. Хвороба Паркінсона – складний діагноз. Енергозбереження – котельні бути. Ціна кошика – великодні смаколики. Творчий майстер-клас – писанки до Великодня. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. За минулу добу бойовики 45 разів обстріляли позиції Збройних сил України. У результаті п'ятеро українських військових були поранені. Із мінометів, зенітних установок, гранатометів, різних систем і великокаліберних кулеметів. Сепаратисти обстрілювали українські позиції у Мар'їнці, Водяному. У Новотроїцькому бойовики вели турбуючий вогонь із протитанкових гранатометів. Морських піхотинців в районі Широкиного сепаратисти обстріляли з БМП, а під Павлополем – з БТР. На Луганському напрямку по українських позиціях в районі Кримського бойовики застосували 120-міліметрові міномети і протитанкові гранатомети, а біля Новоолександрівки – озброєння БТР і гранатомети. 11 школярів із сірої зони Луганська зустрічатимуть Великдень на Закарпатті. Учні 4-го, 6-го, 7-го та 8-го класів відпочиватимуть у нашому краї до 20 квітня. Тут вони зустрінуть Великдень, відвідують долину Нарцисів, село Музей-Колочаво. Більше про цю поїздку та які враження у самих дітей знає Мар'яна Мартин. Восьма ранку погода не сприяє, однак чудовий настрій дітвори з Луганщини, що тільки-но зійшла з поїзду, не зіпсувати. Малеча приїхала на Закарпаття в очікуванні чудових канікул. Я б хотіла, аби ця Пасха була якось по-іншому, бо зазвичай ми святкуємо вдома з родиною, а цього разу я поїхала в Ужгород і хочу, аби ця поїздка подарувала нам радість, аби це було незабутня поїздка. Маленький Микита чекає святкування Великодня, адже, на жаль, минулого року очікувані слова «Христос воскрес» замінили звуки пострілів. Минулий рік я її майже не святкував, тому що у нас були обстріли. Ми намагалися якось паски ліпили, ходили на кладовище до родичів. Хочу щось побачити, щось таке величне, вражень, хочу дуже багато отримати. Близько 15 учнів прибули з селищ Нижнє, Світличне. Дітей із сірої зони Східного регіону запросили волонтери. Розповідають, підготували для них захоплюючу програму. Будуть по всьому Закарпаттю, від Рахова до Ужгорода, кататися на конях, будуть в старому селі, будуть в долині Нарцисів, по всьому Закарпаттю, де є самі такі визначні місця. Наша акція називається «Крок за кроком доєднання». Це, щоб діти побачили, що як тут на Закарпатті є в дійсності. Кошти для відпочинку збирали власними зусиллями, як то кажуть, зі світу пониці. А власна ідея зробити для малечі свято саме на Закарпатті виникла під час бойових дій. Ми якраз перша ротація, це було в їхньому селі. З того часу ми здружилися, підтримуємо один одного. То, що говорять, що в нас тут є така думка, що там всі дуже-дуже рвуться в Росію, це велика неправда. Головна ідея заходу, кажуть, продемонструвати малечі, що Україна єдина, і їх чекають з миром та любов'ю навіть у найзахідніших регіонах країни. Самі ж діти кажуть, щасливі побувати на Закарпатті, обіцяють гарно провести канікули, а під час освячення Великоднього кошика загадають особливе бажання. Миру. Найголовніше – миру. Кабмін продовжив надзвичайний стан в енергетиці ще на місяць. Взагалі діє він із 17 лютого і був введений у відповідь на повне припинення поставок антрацитового вугілля з території Донецької та Луганської областей, не контрольованої українською владою. На початку квітня 4 із 6 антрацитових ТЕС на контрольованій території припинили роботу. Надзвичайний стан передбачає перехід блоків атомних електростанцій на роботу в режимі тижневого маневрування. Часткове розвантаження буде здійснюватися у п'ятницю і поновлення повної потужності у понеділок. Порошенко підписав закон, який дозволяє заочно судити чиновників-утікачів. Цей законопроект удосконалює положення чинного законодавства, які регулюють питання термінів досудового розслідування та інших питань, пов'язаних із здійсненням досудового розслідування у розумні строки спеціального заочного досудового розслідування та судового провадження. Як відомо, Верховна Рада ухвалила його 16 березня.
Державну екологічну інспекцію можуть найближчим часом ліквідувати. Замість неї планують створити нову природоохоронну службу. Про це заявив міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак. Чиновник повідомив про звільнення керівника екоінспекції після довгої процедури перевірки цієї служби. За інформацією міністра, вдалося виявити реєстр хабарів. Відповідні дані вже передали правоохоронним органам. Але більше місяця відповіді так і немає. Цитую, з моєї точки зору, вилікувати екоінспекцію неможливо. Я подав до Кабміну заяву про ліквідацію Державної екологічної інспекції і створення нової природоохоронної служби. За півтора тижня у двох районах Закарпаття пройдуть перші місцеві вибори об'єднаної територіальної громади. Центральна виборча комісія призначила на неділю 30 квітня вибори місцевих голів та депутатів в Іршаві та Перечині. Реєстрація кандидатів уже завершилася. Тож, хто претендує на крісло мера в Іршаві, зокрема, та про настрої виборців – далі в матеріалі. Наступної неділі, 30 квітня, в Іршаві відбудуться вибори голови об'єднаної територіальної громади, до якої увійдуть села Собатин, Лоза та саме місто Іршава. На крісло мера претендує 7 кандидатів, а це Іван Бізіля, Степан Бобик, Василь Бобик, Іван Клим, Юрій Примич, Ярослав Сухан та Віктор Товстий. На сьогоднішній день у нас є зареєстровано 7 кандидатів на посаду міського голови Іршавської територіальної об'єднаної громади. 4 кандидати, з яких є від партії, а 3 – самовисуванців. На вибори до об'єднаної територіальної громади заявки подала рекордна кількість партій – 15. А список кандидатів виглядає як перепис населення міста. Тут більше 300 охочих стати депутатом. До кінця тижня у міській виборчій комісії також реєструватимуть спостерігачів на виборах. Ще реєстрація повноважених осіб і реєстрація спостерігачів. Від кандидатів у депутати і від кандидатів на міського голову. Надалі у міській виборчій комісії шляхом жеребкування визначатимуть порядковий номер кандидатів у бюлетенях. Після затвердження свідоцтва волевиявлення виборців підуть на друк. Підготовка до голосування в Іршаві йде повним ходом. Чи такими ж активними будуть самі виборці, ми вирішили довідатися. Будете йти на вибори голосувати? Я ні. Чому? Бо я вдома з дитиною, я не ходжу. Обов'язково. Чому? Ну так нам потрібно, не? Я йду все на вибори. Я думаю, що від кожної людини залежить. Я знаю, що мій обов'язок. Хотіло би себе піти. Може, тако прийде такий, що буде файно дещо робити, ні? І я збираюся йти на вибори, тому що я не хочу, щоб мій голос пішов у другу сторону. І за того, що кого я поважаю, і за того хочу віддати іменно свій голос. Переважна більшість опитаних жителів міста вірять у чесні вибори і сподіваються, що після створення об'єднаної громади справи тут підуть на краще. Керівник Закарпатського облавтодору за погану роботу отримав уже другу догану. За невиконання наказів керівництва компанії, догани отримали також директори Сумського, Тернопільського та Черкаського облавтодорів. Про це повідомив виконувач обов'язки голови правління автомобільні дороги України Артем Гриненко. 11 квітня у Києві відбулася нарада керівників обласних облавтодорів із керівництвом компанії, де говорили про реформи, досягнення та будівництво нових автошляхів. Нагадаю, за неякісний ремонт об'їзної дороги навколо Ужгорода на початку березня цього року, під час якого асфальт клали прямо в воду, керівник Закарпатського облавтодору уже отримав догану. А тим часом у Тячеві тривають ремонти доріг. Варто відмітити, що на деяких вулицях дорожні покриття прокладають уперше. Про терміни завершення, дотримання технічних умов та плани подальших реконструкцій у сюжеті моєї колеги Яни Шершун. В Тячеві тривають ремонти доріг. До Великодніх свят планують завершити капітальну реконструкцію 4 вулиць. Вулиця Ерделі, Рильського, Барконіка та провулок Деяка. Саме тут тривають ремонтні роботи. Наша знімальна група приїхала на вулицю Рильського, щоб подивитися на вже зроблене дорожнє покриття. І відразу йдемо до місцевих жителів, адже хто, як не вони, можуть охарактеризувати стан вулиці до та після ремонту. Це постійно щось робиться в Тячеві. Ну, тепер нашу дорогу зробили. Ну, дуже приємно, що таке хоча б робиться. Видно їхню роботу, що, по крайній мірі, не для себе живуть, а й для людей. Нормальний асфальт та все, що вам ще казати. Могли ми ще зробити, що дві машини, аби проїхали.
Бі машини ніяк не проїжджають. Тим не менше, люди мають змогу вже ходити не по болоту, як це було до цього, а по асфальту. Капітальний ремонт планують завершити іще на одній важливій ділянці. Великий ще проект капітального ремонту дороги від перехрестя вулиці дороги державного значення Мукачево-Ерготин і до села Руське Поле. Це дві черги довжиною 2 кілометри, теж до жовтневих свят, до Великодних свят ми їх закінчуємо. Чималу увагу при реконструкції доріг, зі слів першого заступника, приділяють дотриманню технологій будівництва та ремонту доріг, а саме водовідведенню. При малій же можливості, де можна було зробити водовідведення, ми завжди робимо водовідведення. Якщо неможливо зробити водовідведення каналізаційне, ми робимо, копаючи відповідні рівчаки зліва і справа, якщо є маленька можливість, і тоді оця вода вся уходить. Ні одне будівництво дороги не відбувається без цього, щоб було водовідведення води. Або каналізаційно, тобто в труби і в каналізаційну систему на очисні споруди, або копання рівчаків з двох боків вулиці. Яскравий приклад – вулиця Армійська, де відносно нещодавно замінили бруківку з повним встановленням водовідводних систем. Тепер так ремонтуватимуть всі вулиці, де буде можливість це зробити. Можливо, це коштує дорожче, однак асфальт тоді слугуватиме набагато довше, переконаний Іван Клебан. Закарпатські митники вилучили одяг з Італії вартістю майже 200 тисяч гривень. У ході митного контролю транспортного засобу та речей правопорушниці, окрім задекларованих особистих речей, виявили невказаної декларації та незаявлений при усному опитуванні товар іноземного виробництва. А саме взуття жіночі в асортименті різних торгувальних марок, різних моделей, розмірів та кольорів загальною кількістю 43 пари, одяг для жінок та чоловіків та дві жіночі сумки торгувальної марки «Луї Вітон». Громадянка не визнала речі своєю власністю. За її словами, товар просив передати в Україну незнайомий чоловік. Такі дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого статтею 472 Митного кодексу України. Міністр юстиції Павло Петренко заявляє, що українці невдовзі зможуть у режимі онлайн оформлювати місце реєстрації і прописки, а також отримувати свідоцтво про народження. За словами Петренка, українці зможуть без будь-яких паперових документів на свою пошту отримувати зазначені документи. Міністр також повідомив, що вже 474 пологові будинки в Україні видають довідки про народження. Тобто батьки 129 тисяч дітей, які народились, змогли отримати свідоцтво безпосередньо у пологових будинках. У медичній галузі цей тиждень присвячений боротьбі з хворобою Паркінсона. Діагноз непростий, виявити захворювання складно. В області на нього страждають близько 500 закарпатців. Наші ж лікарі роблять усе можливе, аби вчасно попередити його і запобігти. Більше у наступному сюжеті. Хвороба Паркінсона – не діагноз та не привід впадати у депресію. Треба жити, працювати над собою, і все буде в порядку. Принаймні, про це говорить пан Василь з Мукачева. А чоловік знає, про що говорить, адже хворіє вже 11 років поспіль. Якщо почати лікуватися у себе вдома, то є шанс неправильного лікування, швидкої збільшення дози, і тоді будуть гіперкінези, зменшується час дії препаратів цих. Потрібно не тільки приймати препарати, але займатися лікуванням, фізкультурою, щоб під час дії цих препаратів тренувалися м'язи. Інакше поступово йде атрофія м'язів. Пан Василь навіть працює, намагається підтримувати себе в формі і неабияку допомогу отримує на заняттях у кабінеті хворих паркінсонізмом. Ногу, підняли ногу, опустили на п'ятку і трошки привстали. Відштовхніться носком. П'ятка носок. Знову відштовхнулись. От. Дивіться, що я вибачаюся. Раз на місяць хворі з діагнозом хвороби Паркінсона збираються на заняття в обласному центрі нейрохірургії та неврології. Тут їм розповідають, чому важливо займатися спортом, як жити з недугою. Надають психологічну допомогу. Хворі діляться своїми проблемами один з одним. Стараємося попередити або вже боремося з ускладненнями, які виникли під час лікування. Ми намагаємося пацієнти соціалізувати їх максимально, щоб вони отримали належний рівень спілкування. На сьогодні в області реєструють 60 пацієнтів на 100 тисяч населення. Лікарі кажуть, ця цифра неточна. Адже, на жаль, діагностувати хворобу вкрай важко.
Десь більше половини пацієнтів не діагностовані, тобто вони не отримують якісної допомоги, десь і не виявляють лікарі, десь і не звертаються пацієнти. Але питання в тому, що коли лікарі кажуть, а вони не хочуть нікуди йти, їм нічого не потрібно, це неправда. Тобто, якщо ми пропонуємо допомогу, то звичайно, що прийдуть і рідні, і пацієнти, і вони захочуть. Препарати, що усувають симптоми, дороговартісні. Однак держава, згідно із законодавством, має забезпечити медикаментами хворих. Програма є, та от лікарі кажуть, виконується вона не у всіх районах області. Препарати в своїй ціні дуже різноманітні. Є такі, що коштують від 100 гривень на місяць, а є такі, що кілька тисяч до 10 тисяч на місяць може бути. Програма і наказ, згідно якого пацієнти мають отримувати якісь певні ліки, перелік цих препаратів є, які вони мають отримувати. Але є райони, які не отримують. Я не можу сказати, які конкретно, але багато пацієнтів так відмічають такі. Ще одна проблема боротьби з недугою – це небажання самих пацієнтів лікуватися. Часто люди з діагнозом впадають у депресію і не мають бажання одужати. Однак лікарі закликають жителів звертатися у медичні заклади, адже хоч Паркінсона не вилікувати, та уникнути інвалідізації можна. Головне – вчасно звернутися по допомогу. Біля підніжжя Синевирського перевалу лісівники та рятувальники загасили загоряння лісорубочних рештків. Разом із працівниками районного сектору управління ДСНС України у Закарпатській області лісівники відпрацьовували взаємодію при ліквідації вогню біля підніжжя перевалу. Головна мета навчань – визначити ступінь готовності працівників лісової охорони Міжгірського лісництва та підлеглих підрозділів особового складу ДПРЧ-4 управління ДСНС України у Закарпатській області до виконання покладених на них завдань при виникненні надзвичайних ситуацій та подій, пов'язаних із пожежами в екосистемах, характерних для весняно-літнього періоду. Працівники лісової охорони почали гасити пожежу під лісом за допомогою пожежних рукавів і мотопомпи. Однак, оскільки вогонь уже досяг великих масштабів і самі лісівники не могли впоратися, вони викликали на підмогу працівників служби порятунку. Спільними зусиллями загорання лісорубочних рештків таки загасили. На Воловеччині у лісі знайшли стару вибухівку. Про це повідомляє управління ДСНС у Закарпатській області. Це була мінометна міна калібром 82 мм часів Другої світової війни. Група піротехнічних робіт небезпечний предмет вилучила та знищила. Нову котельню збудують та встановлять твердопаливний котел в амбулаторії села Горонда. Хоч потреба в економії на паливі актуальна давно, та коштів на її реалізацію не було. І от у цьому році у рамках програми енергозбереження за співфінансування Фонду регіонального розвитку обласного та місцевого бюджетів проект втілять у життя. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Ось котельня з газовим котлом, теплотраса з якої веде до Горондівської амбулаторії. Та обігріває також сусіднє приміщення, де розмістилися аптека та станція екстреної медичної допомоги. Котел не розрахований на такий об'єм, тому що в нас обпалюється як швидка допомога, там окреме відділення є, і аптека, і наша амбулаторія. Він не відповідає дійсності, тому мусимо будувати. Розмістити твердопаливний котел у діючій котельні немає місця. Тож, аби забезпечити теплом 11 працівників амбулаторії та пацієнтів, а також енергозаощаджувати, потрібно будувати нову котельню. Види палива готувати, щоб було ліпше для населення, бо населення у нас і маленькі діточки, і вагітні, щоб було для них поліпшення умов. Ну, населення всього у нас 4137 осіб усього. Ну, так що хватає роботи. Діточок у нас такої до 1000. Хоч у селі багато проблем, до прикладу, найнагальніша на часі – це діряві дороги, та чиновники розуміють, треба заощаджувати на енергоносіях. Знаємо, яка ситуація в державі. Газ у нас імпортний, тобто ми імпортна залежна країна, і плюс непонятні ці політичні перипетії. Курс держави був поставлений на альтернативне опалення. Ну, я хочу сказати, що ніхто не відмовляється від газового опалення. Було прийнято рішення спільно з керівництвом району, що хай стоїть і газові котли, і паралельно зробити демонтаж або монтування, або реконструкцію на тверде паливо.
І от на другому засіданні п'ятої сесії Мукачівської районної ради 6 квітня депутати прийняли рішення виділити 38 тисяч гривень на реконструкцію системи теплопостачання зі встановленням твердопаливного котла у Городівській амбулаторії. Брали в рамках того бюджету, який виділений, нам надали 740 тисяч гривень. Вибрали Городянський, тому що, ну, напевно, з економічних таких думок. Нам подали кошти з державного бюджету, треба було 10% від своїх вільних лишків виділити для того, щоб отримати, ну, співфінансування. І ми сьогодні це виділили. У цьому році планують кошти освоїти. Паралельно реконструюють котельню і у Городівській школі. Паска, шовдар, як кажуть на Закарпатті, крашенки, смаколики, вино – обов'язкові атрибути великоднього кошика. До свята практично кожна родина готується заздалегідь, запасаючись продуктами. Що по чим та де купують жителі Мукачівщини, аби за звичаями своїх пращурів зустріти світлий праздник Паски, розкаже Ірина Ковальчук. У центрі села Горондащу на Мукачівщині біля магазину людно. Тамтешні вже готуються до Великодня. Основні продукти на свята – яйця, шовдар, як кажуть на Закарпатті, мають свої, тобто з власного господарства. У мене все домашнє. Яйця свої, сир свій, ну, що? Шовдар свій. І так багато грошей йде на такі всякі, дуже конфети дорогі. То що тако своє, то я не повім, що кілько стоїть. Інші продукти купують, тож розказують, що по чому. Щось ми так не скуплялися, але, навірно, прилічно прийдеться потратити на цей раз, бо все дорогою. 1000 гривень, десь так. Пасочка 20 з чим-то, шовдер по 100 з чим-то, який би брати, такий, ну, бариш хоча б для сім'ї 5-6 кілограм мінімум, то вже маєте 600 з чим-то, 700, а то, знаєте, вже маєте кілько, 3000 мінімум. Все таке, але так бідненьке, бо так, щоб все. Сир, вважайте, який 50 гривень кілограм сира домашнього, яєчка по 2 гривні. До тисячки, і порахувати так грубо. Це не тратити то, що треба. Кілько там вже вийде, то маргарин, там масло таке лише все купляє. То, що для печива, там, для жінчин таке, а остальне все є своє. Пока. Більшість тамтешніх кажуть, купують харчі у сільських магазинах. І лише одиниці їдуть за продуктами на базар до Мукачева. Сир у нас за кілограм 105 гривень за кілограм сиру. Яйця в нас гривень 10. Кіндери в нас 23 кіндер. Є по 7, є по 8. Шовдер не знаємо. Чому? Думаємо, десь за кілограм 80 гривень так нам предлагали. Пасочка, сьогодні ми се питали, та 25 гривень за пасочку. Ну, ціни такі. Ми беремо заказ, а потім вони приходять і забирають. У селі Жнятино, де проживають в основному угорці, а це приблизно 70%, теж готуються до Великодня. Адже цього року святкування і у православних, і у католиків співпадає. Та пенсіонерка як може багато протратити? Та так, протратимо. Пенсії ще й мало. Ну, то так, що по 100 рублів можна йти у селі шовдар. Може. Яйця по 2. Ми маємо своє. А кіндери та дорогі. То саме дешевші по 6, є і по 10, і по 12, і по 18. То від кого залежить, як то. 1400 – то дуже мало. В городі. Є на чому поїхати, та ліпше у городі. А вигідніше, да, мало дешевше. Свіжіше. Селище Кольчино. Тут теж місцеві у очікуванні Великодня. Самі робити. Де ми замішаємо, зробимо, спечемо, бо коли пасочка свіжа у нас столі, то вже пасочка се чувствує. Звісно, мали ми свиночку, зарізали, шовдаря маємо свого, не будемо купувати, пікнічку стальної, звісно, нам треба, яєчка треба купити, беремо домашнє на пасочку, стараємося не брати такі сугубо домашні яєчка. Прикрашаємо сирок, творог, на зеленому базарі найбільше. Звичайно, ми це скупляємо. Пасхальний кошик у нас, розумієте, раз у році люди стараються віддати все, що мають. Чи вони мають, чи не мають. Воно... Будемо всі гроші, що у нас є, будемо старатися зробити для Паски, бо вона була багата на столі, смачна. До 2000, звісно, у нас більше не є. Просто було б, ми б зробили, звісно, але не є можливості. Не залишиться без пасхального святкового столу і підопічні територіального центру соціальної допомоги. Паску чекаємо. Священника, бо нам посвятив
бо швидко було так, як у християн. Чудар, колбаса, писанки, такі писанки, шоколадні, конфети, печення, вафлі. Також не залишаться без уваги і інші підопічні центру, за якими наглядають соціальні працівники на дому. А їх на Мукачівщині майже 250. У п'ятницю всі без винятку отримують паски та великодні подарунки. Наближається важлива подія. Незабаром увесь християнський світ зустрічатиме Воскресіння Христове. До події готується по-різному. Хтось закуповує продукти та збирає пасхальний кошик, дехто вдається до творчості і робить писанки. Саме про них йтиметься далі. Зберегти традиції минулого та примножити їх в сьогоденні. Саме з такою метою в селі Макарєво, а саме у місцевому клубі, зібралися майстри писанкарства. Тут доросле покоління разом із молоддю фарбують та шкрябують писанки. Цю любов я отримала від своєї мами до писанкарства. Ну, вже тепер мало їх усовершенствували писанки. Вже є і сучасні, є і давнішні писанки. Від процесу молодь просто не відірвати. Разом із тим, що вони шкрябують писанки, їхня наставниця розповідає їм про традиції, якими жили їхні дідусі та бабусі напередодні одного з найвеличніших свят Воскресіння Христового. У Чистий четвер усі жінки займалися тим, що приготовлялися до Пасхи, до Великодня, варили писанки. Вона вариться у лушпині із цибулі. Його файно треба зварити. Туди, як це зварить, покладемо писаночки білі, вони стануть такого кольору. Варяться приблизно десь хвилин 10, туди додається оцет, то добре лягала фарба на писаночку. Роботи вражають. З першого погляду навіть важко собі уявити, що ця шкрябанка зроблена руками дитини. Не кожен намалює такий візерунок ручкою або олівцем на папері, а це зроблено лезом на фарбованому яйці. Вірять також люди і в чудодійність цих писанок. Намалена писаночка, то не є ніяка не магія, не нича. Дуже вірили у те, що посячена, намалена писаночка, вона допомагає по життю людині. Де було зображено сонце, то казали, що вона дуже допомагає від болячок різних. Де були грабельки, під не було дождя, молилися, казали, що піде дощ. Якщо у молодих жінок не було діточок, то малювали лелеку. Техніка безпеки на найвищому рівні. Роботи виконуються дуже обережно. Тож, аби розмалювати шкрябанку, треба доволі багато часу. Від того вона стає лише цінніша. Представляти наше село, зокрема нашу область і країну, Словаччині, це буде завтра і буде в місті Гуменному, де буде проводитися фестиваль писанкарства. Свої вміння вона передає нашому підростаючому поколінню, молоді. Дуже відрадно, що молодь цікавиться даним. Допоки ви дивитесь цей сюжет, колектив писанкарів представляє свої роботи у Словаччині, куди їх запросили колеги по пасхальному цеху, якщо можна так сказати. Тож роботи майстринь із села Макарєво побачать не лише в Україні, а й далеко за її межами. І на сам кінець. 92% громадян України вважають себе етнічними українцями і лише 6% – етнічними росіянами. Про це свідчать дані опитування Центру Разумкова. Згідно із результатами дослідження, серед етнічних українців 77% відчувають свою приналежність тільки до однієї національності. При цьому серед етнічних росіян такої точки зору дотримуються лише 39%. Також спостерігається тенденція, згідно з якою чимало ший респондент, тим більше ймовірність, що він ідентифікує себе як етнічний українець. Так, люди у віці 60 років і більше називають себе корінними українцями у 87% випадків. А ось відповідна частка молоді, який від 18 до 29 років, складає 96%. Ось таким було останнє повідомлення у сьогоднішньому випуску. А що на вас чекає завтра, дізнаєтесь з анонсу. Соціальний центр. Зарплата буде. Фестиваль писанки. Виставка-продаж. Благодійна акція «Великодній кошик». На цьому я ставлю крапку. Дякую, що ви залишаєтеся Зим-студіо та довіряєте нам. Любіть себе та своїх рідних. У студії працювала Олександра Балух. Зустрінемося на цьому ж телеканалі.